лопату. Я не знаю, куди вам. Лопату дай. Бери. Маленький Ілля з батьками вимушено залишив рідний Краматорськ і переїхав до Олександрії. Тут разом з мамою, татом та іншими переселенцями бере участь в акції «Саджають дубки». Що ти допомагаєш мамі з папи? Копати. А що ж то? Садіть. Несіть саженці. А воду носити допомагаєш? Червоні дубки висадили у парку молодіжному. Доставку води та інвентар забезпечили підприємства житлово-комунальної сфери. А саджанці та добрива придбала благодійна організація «Шлях до життя», яка вже 10 років займається озелененням міста. 1020 за все время висадили кустов, деревьев і роздали людям. Не тільки висаджували, але ми часто проводили акції, робили анонси, об'явлення і приходили к нам в дом бита. І там роздавали саджанці людям, ну, всім желаючим. Ось баба і взагалі. Лише цієї весни благодійники висадили майже 300 дерев. Частину тут, у парку. Особливість цієї акції в тому, що її учасники – вимушено переміщені особи. І дубки обрали не випадково. Дуб – це міць, дуб – це сила. І була ідея волонтерського центру для того, щоб висадити, зробити цю акцію і висадити дерева. І коли ми зустрічалися із нашими вимушеними переселенцями, ми з ними проговорили про те, що дуб – віковічне дерево, яке дасть змогу нам зустрічатися із ними через 5, 10, 20 років. І це буде пам'ять на всі покоління, для того, що дійсно ми пережили складні часи. Домовилися зустрітися у парку вже наступного року. Учасники акції спеціально приїдуть до Олександрії, яка стала для них другим домом. Але всі переконані, що тимчасово. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.